Ось так сантиметр за сантиметром піротехніки обстежують поле. На кожному кроці тут небезпечні предмети, розповідає сапер Олексій Голосій. Виявляють усе від маленьких гранат до кількаметрових снарядів. У разі сигналу починаємо підкопуватись, ідентифікуємо, що за ВНП ми знайшли, і транспортуємо до зони складання. Це знайшли гранату. Граната. Подарунки від руського міра. Калібр знахідок дивує навіть досвідчених саперів, говорить піротехнік Владислав Кузьмін. Разом із напарником вони несуть снаряд вагою в півсотні кілограм. Такі боєприпаси видно неозброєним оком. Ми йшли і здалеку побачили, що він лежить. Підійшли акуратно. Нічого не було небезпечного. Ми його взяли. Ці вибухонебезпечні предмети рятувальники знайшли протягом 3 годин роботи. Це фрагменти градів, смерчів та ручних гранат сучасного зразка. Опісля завершення робіт їх відвезуть на спеціальний підривний майданчик. Це поле навесні мало колоситися пшеницею, розповідає аграрій Михайло Кравченко. Натомість 80 його гектарів засіяні металевими уламками та бур'яном. Заробітку з цієї землі цьогоріч немає. Коли поле не засівається, ми по-любому несемо збитки, тому що це поля орендовані в людей, і людям треба платити оренду плату. Приходилось гелікоптерами нам оце все кропити, убирати бур'яни, щоб, можливо, зараз сюди мали доступ. Як тільки поле розмінують, його відразу засіють озимими культурами, говорить пан Михайло. Зі слів начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрія Данника, із 24 лютого на полях Уманщини виявили та знешкодили 32 тисячі боєприпасів. Перші дні війни ворог наніс ураження по Уманщині. На превеликий жаль, було детонування боєприпасів, вони розлетілись на велику відстань і забруднили в різній степінь ті чи інші сільськогосподарські угіддя. Починаючи з весни, ми активно їх розміновуємо, щоб дати можливість аграріям засіяти культури і почати збирати врожай. Це останнє поле. Після нього ми закінчуємо роботи по сільськогосподарських угіддях. На черзі у піротехніків лісосмуги та водні об'єкти Уманського району. Вони не менше за поля постраждали від російської агресії і потребують розмінування. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.